Ми на автодорозі М-19 до Маново, Коваль, Чернівці, Тереблеча в напрямку Збаража. Це місце дорожньо-транспортної пригоди. Рідні загиблих, а також поліцейські, які працювали на місці події, не представилися, коментувати ситуацію відмовились. Заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич розповів, як сталася аварія. Оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, встановила, що в умовах поганої видимості та сильного туману, за попередньою інформацією, транспортний засіб «Мерседес», який рухався в напрямку міста Тернопіль, виїхавши на зустрічну смугу руху для себе, здійснив зіткнення з автомобілем «Рено Крафтер». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди двоє осіб на місці події загинуло. Водій мікроавтобуса та двоє пасажирок легкового авто перебувають в травматологічному відділенні з Баразької центральної районної лікарні. Про це розповів завідувач цього відділення Михайло Сава. Стан їхній на даний момент стабільний стан. Є поєднана травма – скелетна плюс черепно-мозгова травма. Вони повністю обстежені, зроблено все, оглянуті суміжними спеціалістами і надається відповідна допомога. Обезболюючі, протишокова терапія, імобілізація переломів різного характеру, де скелетний витяг, де імобілізація в гіпсових пов'язках. У них всіх прогноз благоприємний. Це відділення торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні. Тут перебуває четвертий травмований 55-річний чоловік. Про це розповів завідувач Віталій Мальований. Він показав комп'ютерну томографію травмованого. Хворий госпіталізований з приводу політравми, множинних переломів ребер, пошкодження легені, пневмогематоракс, пошкодження правої лопатки і, відповідно, травма поясничного відділу хребта. Госпіталізований, надана ургентна допомога, ліквідовані ускладнення, які викликали загрозу життю і здоров'ю пацієнта. На завтра, відносно плановому варіанті, готується для хірургічного втручання. Діана Ярошенко, Андрій Прокоп'єв, Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.